Юлія Тимошенко, суб'єкт висування ВО «Батьківщина». У 2005-му, а також 2007-го до 2010-го була прем'єр-міністром України. Народний депутат України 2-го, 3-го, 4-го, 5-го, також 6-го скликань. Голова партії ВО «Батьківщина», засновник корпорації «Український бензин», яка згодом стала ЄСУ, компанією, що за підтримки Павла Лазаренка мала монополію на торгівлю російським газом в Україні 95-96 роках. У минулому році заробила 180 тисяч гривень. Підтримує членство в ЄС, пропонує ліквідувати залежність України від Росії енергетичну, економічну, інформаційну, побудувати дружні відносини з непутінською демократичною Росією. Сергій Тігіпко, самовисуванець, народний депутат України, з 2002 до 2004 голова Національного банку України, з 2010 до 2012 міністр соціальної політики. У 2005-2007 роках голова правління фінансової групи ТАСС. У минулому році заробив понад 263 мільйони. Зовнішньополітичний вектор у своїй програмі не означив. Серед інших програмних засад – російська як друга державна. Олег Тягнибок, висуванець від ВО «Свобода», народний депутат України 3-го, 4-го і 7-го скликань. Чинний народний депутат. У 2013-му заробив понад 243 тисячі гривень. Підтримує членство України в НАТО, а також зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Серед інших програмних засад – візовий режим з Росією та безвізовий з державами ЄС.